Це новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У студії працює ведуча Андріана Курта. Доброго ранку. Ігор Бондаренко прокоментував звільнення його з посади голови Закарпатської ОДА. Він сказав, що передумов для цього не було, також не було ніяких зауважень. За словами очільника облдержадміністрації, він впорався з усіма завданнями і розповів, що за 5 місяців в області були позитивні показники. Нагадую, вирішив звільнити Бондаренка 24 грудня президент України Володимир Зеленський. Про це він повідомив під час зустрічі Ради розвитку громад і територій. Ми говорили про те, що ми будемо оцінювати в кінці цього року, будемо оцінювати роботу кожного. Я ще раз хочу подякувати всім, подякувати двом головам обласної державної адміністрації. Я прийняв рішення їх звільнити. Вони не через те, що вони якісь, ще раз хочу сказати, що вони якісь люди недосвідчені чи нечисті на руку, як то кажуть, а через те, що у цих двох областях ми не побачили жодного результату. Тому я хочу подякувати голові Закарпатської обласної державної адміністрації Ігорю Бондаренко. Я просто його не бачу тут. Да, Ігорю, да, ми вам вдячні за роботу. І голові Львівської обласної державної адміністрації Маркіяну Мальському. Добре, дякую, Маркіян. Нагадую, указ про призначення Ігоря Бондаренка головою Закарпатської облдержадміністрації президент Зеленський підписав 5 липня цього року. Офіційно представив його наступного дня. Збільшення пасажиропотоку на 20-30% очікують на новорічно-різдвяні свята у пунктах пропуску Тиса, Ужгород та Малий Березний. Про це кореспондентам Суспільного сказала речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. За її словами, на інших КПП також можливі черги. На Тисі зазвичай оформляють десь 5-6 тисяч. Оскільки це свята, то люди їздять менше, і от протягом останньої доби це було 4 тисячі. 200, здається, на в'їзд і десь 2 на виїзд. Що на відсотків 10-20 нижче за середньостатистичну кількість. У пунктах пропуску Тиса та Ужгород, де очікуємо найбільше кількість осіб та транспортних засобів, ми облаштували додаткові робочі місця, по одному на в'їзд і по одному на виїзд у кожному з цих пунктів пропуску, щоб попередити можливе зростання кількості осіб. Перший фестиваль «Закарпатська коляда» відбувся вчора в Ужгороді. Про це розповів співорганізатор заходу Фадір Шандор. За його словами, приїхали співочі колективи з різних районів Закарпаття. На святі побувала моя колега Руслана Гостюк. Першими на фестивалі виступу заслужений академічний закарпатський хор. Учасники виконали 8 колядок. Закарпатська колядка і взагалі колядка – це є основа, одна із традиційних форм нашої народної творчості. В нашому репертуарі дуже багато колядок, церковних пісень, духовної музики, пісни-співів різдвяних. І ми хотіли, щоб це почули всі. І сьогодні, крім такої закарпатської традиційної колядки, звучали і колядки національних культур, і угорська, і словацька, так як сьогодні це Різдво католицьке, і сьогодні ці народи святкують різдвяні свята. Школярі із села Сторожниця Ужгородського району приїхали з театралізованою виставою «Бетлегем». Ми до цього готувалися 3 рази на тиждень, 4 тижні подряд. Ославлюємо народження Христа. Вже багато років так поспіль, з покоління в покоління, так діт, ну, якби хлопці ходять і грають «Бетлегем». Тоді ангели прийшли на землю і сказали, що прийшов Ісус. Нам роздавали ролі, найстарші пішли бача і губа, далі середні пастирі, і ми з ним найменші ангели. Відвідувачі про свято кажуть так. Фестивалі, як завжди, дуже гарні, звичайно, це свято вже, як наш... Кажуть, наші вже передсвяткові, новорічні, різдвяні свята. Дуже рада перебувати на цьому святі. Ну, я така людина, що мені подобається все. Тому що все, що, до чого ми готуємося, те, що
нас угощають, те, що ми бачимо, воно веселить нас і піднімає цей святковий такий дух і настрій. Дуже мені це подобається, цей фестиваль, того, що я теж, коли була в молодості, я з ним ходила в школу і співала, і танцювала, і хор ходжу. Так що я дуже люблю цей фестиваль, і все я люблю співати, бо я роджена на селі. За словами співорганізатора фестивалю «Закарпатська коляда» Федора Шандора, свято тривало впродовж дня. Вирішили все-таки розпочати різдвяні колядки, тим більше, що вони вже згідно догматів вже дозволені. І ми починаємо святкувати Різдво разом з Європою, з усім світом тут в Україні. Тут будуть коляди, будуть вінчовання, будуть щедрівки. Гості куштували закарпатські страви і вина, а також слухали колядки. Руслана Гостюк, Віктор Пройда, новини на Суспільному. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.